Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Зі мною в студії народний депутат, позафракційна Анна Скороход. Вітаю вас. Добрий вечір. Та запізнюється наш другий гість, народний депутат попередніх скликань Юрій Карамазін. Доброго вечора і найближчим часом поговоримо про таке. Рейтинг Зеленського падає. Опитування. ДБР провели обшуки у волонтерки Марусі Звіробій. Сучасний перепис населення. Українців порахують через мобільних операторів. Державне бюро розслідувань провело обшук у помешканні волонтерки Марусі Звіробій. Вранці слідчий ДБР Ігор Кароза, поняті представники СБУ у балаклавах та представники спецпідрозділу «Альфа» прийшли до помешкання бабусі жінки під Києвом. Обшук проходив на підставі ухвали суду. Звіробій знімала усе це на свій мобільний телефон, допоки його не вилучили. Розпочинаємо слідчі дії, обшук. Ухвала вам вручена, ознайомтесь, будь ласка. А що ви шукаєте, скажіть, будь ласка? Ну, будемо зараз зачитувати. Давайте. Будь ласка, віддайте свій мобільний телефон. І мобільний телефон всіх учасників. А чого це вдруг? Ви знімаєте, а я не можу, справа не маю права мобільний телефон знімати. Віддайте, зазначені ухвали. Що ви шукаєте, скажіть? Мобільний телефон. А віддаєте добровільно? Да, ну скажіть, що ви знімаєте. Згодом Маруся Звіробій, справжнє ім'я якої Олена Біленька, повідомила обшуки, які провели в неї політичне переслідування. Слідчі ДБР вилучили зареєстровану зброю, телефон та блокнот. Нагадую, волонтерку Марусю Звіробій та депутатку від Європейської солідарності Софію Федину підозрюють у погрозі вбивстві президентові України після візиту Володимира Зеленського до Золотого Луганської області. Обидві жінки вели відеострім, де обговорювали можливі варіанти смерті глави держави. 28 жовтня відкрито кримінальну справу за поданням кількох депутатів. У вівторок, 26 листопада, ДБР звернулася до Генпрокуратури з проханням позбавити депутатської недоторканності Софію Федину. Сьогоднішні обшуки у Звіробій депутатка від Європейської солідарності на своїй сторінці у Фейсбук прокоментувала кілька разів. Далі цитую. «Вітаю, сьогодні розпочалася ера новітнього НКВД. Всі, хто промовчать сьогодні, стануть наступними завтра». Ще один пост цитую. «Турбодиктатура новітніх НКВДистів». Кінець цитати. Нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Пані Анна, як ви можете прокоментувати такі в нас події, коли все ж таки ДБР наважилося прийти до людей, які от таким чином погрожували Зеленському? Ви знаєте, ми тут можемо побачити, що ДБР хоч щось робить. Можливо, не в тому напрямку, можливо, в тому напрямку, але вже якісь дії. Тому що я ось останнім часом від ДБР отримую листи про те, що в них немає положення, чи в них немає повноважень на перевірку тих чи інших людей. Які, за моїми даними, які мені надали люди, там здійснюють корупційні схеми якісь, так? Тому тут таке. А взагалі питання дійсно політичне. Ми всі пам'ятаємо ті вислови, які... Добрий вечір, які робилися даними жінками. От ви пам'ятаєте, як ми всією фракцією виходили до трибуни висловити свою якби незадоволеність такими діями. Ну, тобто, ви вважаєте, що там є склад злочину в таких от висловлюваних та погрозах президенту України? Та ви знаєте, просто незважаючи треба на те, все що одно, ви вже не в фракції «Слуга народу». Все одно треба думати, що ти говориш, і відповідати за свої... І слова, і вчинки. А як ви можете прокоментувати заяви Звіробій щодо там НКВС, там прийшли важкі часи? Ми ж розуміємо, що при Порошенку тисячі людей потрапили за грати за те, що вони думали не так, як це було в тренді. І тоді чомусь не було такої реакції, а зараз прямо НКВС там. Ну, ми ж не знаємо, на кого працюють дані люди, тому таке коментувати для мене, знаєте. Дякую, пані Юрій. Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю. І от з вашої точки зору, от ця ситуація, коли ДБР
наважилося прийти з обшуком до Марусі Звіробії і вилучили телефон, блокнот та зареєстровану зброю. Це все ж таки позитивні сигнали, що в нас в країні все ж таки починає працювати закон? Я дуже поважаю мою візаві за її позицію. А все-таки осмілюсь висловити протилежну позицію. Яку? Ну, по-перше, вона не Маруся, вона Лєва. Звуть її Лєна. Так, Олена. Так. Ми її знаємо з Майдана. Вона пішла на фронт. Це людина, портрети якої треба вішати як ікони. Як ікону в ДБР треба вішати. Я хочу, щоб це зрозуміли. І почули зараз ті, хто прийшли в хатину, напівзруйновану хатину в Калинівці під Києвом, де живе ветеран війни, яка не в розкоші живе, з мамою. До речі, будинок на мамі. 18 порушень насчитали правозахисники при проведенні обшуку. Це що таке? Пане Труба, я розумію, що Труба вже політично все не існує. Після того зливу інформації йому треба було взяти штатну зброю і застрелитись. Все. Так, все після того, що було вважаєте, що розмови. Що а зараз вони відіграють, щоб показати, так, що вони служать. Я не схвалюю ту розмову на вечірці, яка відбулася між пані Леною по псевдо Маруся і народною депутаткою. Зовсім не схвалюю. Ну, але там, не з вашої точки зору, є склад злочину чи ні? Але, бачите, з точки зору кого? Я з точки зору партії юриста. Захисників вітчизни, я кажу. Я засуджую дії тих, що сьогодні зроблено ДБР. Як голова партії захисників вітчизни, як президент Інституту права і суспільства. Я кажу, ви зробили незаконно. А як юрист? Не за більше того. Перевищили сьогодні свої повноваження. Як це так? Прийти, ламають, ми зараз будемо ламати двері. Там дитина, в неї дочка маленька, 4 роки. 4 роки. У вас мозги були у труби і у тих, хто давав команду? Валюється повністю в повних обладунках. У нас обшуки кожного дня в Україні. Ви мене чуєте? Я вам кажу, як валилися. Я знаю подробиці з місця. Я знаю подробиці з Васильковського району. Там якраз в Калинівці стоїть військовий гарнізон. Ми якраз недавно їздили туди і там проводили вишкіл молодих людей. Бо у нас держава сьогодні не готує до армії. Зараз у нас громадськість цим займається. Але все ж таки, тому, є склад злочину тому, коли сказала, депутатки тому, і секундочки, а зараз ми ж про обшук поки кажемо, да? Коли людина каже, має під'їхати адвокат, да, він може під'їхати. Протягом 3 годин. Вона має право на захист. А що, не знали? Що, у труби не знали? Чи треба було Альфу застосовувати? Як? Куди? На 2 жінок, на 1 80-річну і 1 патріотку кидати Альфу, кидати оцих бездарів? Що ви робите там взагалі? Мені прикро, як генералу прокуратури, мені соромно за, такі, за таку організацію. Просто соромно. Тепер щодо висловлювань, які я почув. Я їх детально слухав 10 разів. З великими натяжками можна щось знайти для того, щоб порушити кримінальне провадження, тобто і щоб призначити, повторюю, з великими натяжками. Це кажу вам як автор кримінального кодексу. З великими натяжками. Але я ще й співавтор Конституції. І тому я скажу, припиняйте такі речі. Такі речі, які робляться по відношенню до ветеранів війни, неприпустимі. Ні так, по формі, ні по духу. І я вважаю, що ці підрозділи, які зараз постворювали, які зганьбили себе тими прослушками, які зараз є, вони мають бути всі об'єднані. І я думаю, що завтра і Спілка юристів України, Союз юристів України буде давати оцінку стану правоохоронної системи, які зараз є. У нас людина сьогодні абсолютно не захищена. Ні від чого. Дякую. І я вважаю, що ДБР мало точно так же поступити щодо тих, хто планував 50 на 50 з поліцією ділити бізнес,
Треба до них точно так же було поступити. От там треба було проводити обшуки, все. А що тут? Після висловлювань що шукати? Що шукати? Дякую. Предмет злочину це що? Ваша позиція зрозуміла. Але все дівчата таки говорили злочину, просто зайве. Ви казали, що з натяжками, але є. З натяжками є підстави для порушення провадження. Що, в принципі, зробили? Тільки порушення провадження, а не вирішить все одно для проведення обшуків. Обшук – це серйозна річ. І я хочу сказати, я не знаю, чи мене чує пан Труба, але пан Труба, вам самому вже потрібно шукати адвоката. Вам потрібно шукати адвоката. Дякую. Бо у нас діє Конституція. Дякую, йдемо далі. Не можна так. Йдемо далі до інших тем. Рейтинг президента Зеленського падає. Згідно з результатами опитування Київського міжнародного інституту соціології, глава держави має 52% підтримки у суспільстві, 36% не схвалює дії Зеленського, 19% негативно ставляться до гаранта. Загалом рейтинг Зеленського втрачав поступово у вересні 73%, у жовтні 66%, на початок листопада 64%, а вже до кінця місяця 52%. За результатами цього ж дослідження, за останній місяць на 9% зменшилася кількість українців, які задоволені роботою парламенту. Дослідження проводили методом телефонного інтерв'ю. Опитано 1,5 тисяч респондентів на всій території України, окрім тимчасово окупованих. Похибка не перевищує 3%. Пані Анна, як ви вважаєте, з чим це зв'язано? І я думаю, що тут логічно було б розповісти більш детально про конфлікти всередині партії, про скандали, які постійно відбуваються, і про причини вашого виходу. Тобто, яка там реальна ситуація? Ну, я можу це називати виходом. Чи звільненням. Або звільненням. Да. Ви знаєте, треба розрізняти все-таки рейтинг партії, рейтинг Володимира Зеленського, оскільки найбільш показовим для нас будуть перші вибори в ОТГ в грудні цього року. І ми дійсно побачимо справжні рейтинги. Але на сьогоднішній момент вже багато людей відмовляються йти під брендом «Слуги народу». І це такий негативний сигнал, який нічого гарного нам не обіцяє. От, а взагалі треба звернути увагу на те, що сама фракція тягне рейтинг президента вниз. І ось ці скандали за скандалом, ці якісь необдумані вчинки, ті рішення, які приймаються, ті законопроекти, які проштовхуються. І всі, ну, у нас люди не дурні. От, вони розуміють, вони ж це все бачать. Так, вони все це бачать і вони все розуміють. Тому рейтинг і падає. От. Але ви знаєте, я думаю, що, дай Боже, якщо все буде добре на нормандській зустрічі, то сам рейтинг Зеленського стрімко виросте. А як ви вважаєте, все ж таки зв'язане таке падіння рейтингу з скандалом, наприклад, щодо грошей у конвертах, які роздавали народним депутатам? Це таки був дуже великий скандал. І я думаю, що вам навіть набридло, мабуть, на всіх телеканалах відповідати на ці питання. Але все ж таки, я думаю, нашим глядачам теж було дуже цікаво послухати, як це відбувається, чому це, чи відбувалося, чи не відбувалося, чи все наклепи журналістів. Ви, як людина з фракції «Слуга народу», ви були, ви бачили це все на власні очі. Тобто, що там відбувається з цими зарплатами в конвертах? Ви знаєте, звичайно, такі події так само тягнуть рейтинг вниз. Тому що обіцяли одне, по факту ми бачимо зовсім інше. І це логічно, що люди розчаровуються. Щодо конвертів, так їх роздавали. Ми про це заявляли разом з Антоном. І наступного тижня нас викликають в НАБУ для дачі показань. Ну, тобто, а є, наприклад, кримінальна справа щодо таких зарплат у конвертах? Так, є. Я ж кажу, НАБУ викликає. А, якраз з цього приводу? Так, з цього приводу. А яким чином тоді змушували голосувати за той чи інший закон? Тобто, я так розумію, що от є рішення фракції, тому ви всі повинні натиснути зелену кнопочку, чи як? Ну, який сам механізм, я думаю, що це дуже цікаве питання. Знаєте, для мене взагалі ось це рішення фракції, це таке, як дуже відносне
відносний вислів, тому що ми всі знаємо, що вирішує не фракція, вирішує декілька людей, і потім, так як вирішили ці декілька людей, до нас доносять, да, в спільному чаті, коли нам визначають, як голосувати за той чи інший законопроект. А хто ці люди? Декілька людей. Хто, це, там, Арахамія, хто, Зеленський, хто там, скидає хто? Повідомлення в чат? Адміністратори Давид Арахамія та Олександр Корнієнко. Тобто, я так розумію, що є їх точка зору, і вся фракція повинна виконувати ці розпорядження, які зверху просто спускають і все. Так. Тобто немає так. ніякого обговорення, голосування. Обговорення є по проблемних законопроектах, коли з'являються незадоволені, коли з'являється, коли, як то кажуть, керівництво розуміє, що воно не набирає достатньої кількості голосів, тоді починається обговорення. Але, знаєте, воно в такій формі проходить, що меншості, хоча вона і не така вже і меншість, її не чують і починають розповідати, завдяки кому ми знаходимося в парламенті, що ми комусь винні, що ми маємо так голосувати, тому що так від нас ось ми винні. Тобто якісь є депутати, які займаються таким моральним пресингом для того, щоб... У нас на фракцію приходять і Офіс Президента, і Кабмін, і сам Президент, коли дуже проблемні питання. Угу. Ну, а коли це було, наприклад, останнього разу? Тобто так, щоб перед такий моральний голосуванням, тест був? Перед голосуванням за землю. Угу. Ну, а от з вашої точки зору, от, тим Рубіконом та останньою краплею, щоб ви вийшли з партії, це було голосування по землі? Так. А чому, наприклад, інші депутати, які теж не голосували за землю від фракції «Слуга народу», їх не чіпали, а от з вами от зробили таку історію, що виключили з фракції? Ну, ви знаєте, я думаю, що нас з Антоном, просто на нас з Антоном зробили показовий виступ такий для того, щоб таким чином і дати зрозуміти іншим депутатам, що якщо вони не будуть виконувати вказівок, то вони підуть за нами. От і все. Окрім того, це не перше голосування моє в розріз вимогам фракції. Були і до цього інші. Але я вважаю, що якщо в мене є особиста думка, якщо до мене звертаються люди і просять не голосувати за той чи інший законопроект, я не можу вибирати між вимогою, яку ставить фракція, і проханням від виборців. Для мене все-таки виборці і люди, які нам дали право і такий кредит довіри знаходитись у Верховній Раді, стоять вище. От ще таке питання. Я розумію, що дуже багато депутатів з фракції «Слуга народу» не задоволені ситуацію, яка склалася щодо голосування, особливо щодо ринку землі та інших питань, які, от, наприклад, я так розумію, дуже велика кількість законопроєктів подана, і як їх ставлять на голосування, хто вносить їх на порядок денний, тобто питання риторичне, і за це, я так розумію, йде якась боротьба. Скільки ще депутатів планують вийти з фракції «Слуга народу»? Був анонс, я так розумію, на 11 депутатів, які планують це зробити. А хто це, які фамілії, чи зарано ще озвучувати? Ви знаєте, як тільки нас виключили з фракції, було, ну, і залишається шалена підтримка так само зсередини від колег, які в складі фракції залишаються. І вони так само казали, що якщо буде продовжуватись така ж політика, якщо їх будуть і надалі викликати на килим та проводити бесіди за те, що вони не так голосують, або не давати їм голосувати так, як вони хочуть, то так вони будуть змушені покинути фракцію, і ми будемо разом. Ну, а тобто, я так розумію, є якісь люди, які там мають право визвати депутата на килим і там читати йому нотації з цього приводу. Знаєте, взагалі може, вважаю, хто, як його фамілія? Що, на жаль, у нас трохи так похитнулася взагалі конституційна така система України, да, і ми забули, хто яким органом є, хто за що відповідає, і хто які питання може, як то кажуть, вирішувати або на них не те, що тиснути, а про свою компетенцію.
У нас забуває кабінет міністрів, чим він має займатися. У нас забуває голова фракції, що він не може заявляти прилюдно, що він скоротить бюджет там, МВД, здається, він заявив, що він, якщо вони там щось будуть робити, або виміряти депутатів, да, в погрешності. Як він, пам'ятаєте, як він сказав? Ми йдемо в пределах погрешності. Я не розумію, чому Офіс Президента думає, що він вирішує найголовніші питання, які стосуються парламенту, оскільки, вибачте, але Офіс Президента – це ну, ніяк не законодавча і не виконавча влада, це люди, які організовують, це дорадчий орган, який організовує роботу президента. Так чому взагалі йде таке вмішательство? Мені не зрозуміло. От я думаю, що дуже вдячна колезі за те, що він взяв Конституцію. Я думаю, що всім і парламентаріям, і всім, хто працює в Офісі Президента, і всім, хто працює в Кабінеті Міністрів, всім органам просто треба взяти ось цю дивовижну книжечку і хоча б один раз прочитати і зрозуміти, що ми живемо все одно в правовій державі, і найвищим законом для нас є Конституція, і ми маємо виконувати Конституцію України, а не створювати свою якусь, знаєте, ілюзію і оману про те, хто що вирішує, і, вибачте, але знищувати країну. Дякую, пане Юрію. Як ви вважаєте, от коли ви були народним депутатом, які тоді були механізми схилення до голосування? Тобто, я так розумію, теж була голова фракції збирає, б'є кулаком по столу і каже, хлопці, сьогодні будемо так голосувати. І всі, ну якщо вирішила фракція, тоді будемо. Як це відбувалося тоді? Я буквально хвилину-півтори відрефлексую на те, що сказала зараз пані Ганна. По-перше, я дійсно погоджуюсь з тим, що її, очевидно, виключили для повчання іншим. По-друге, я пишаюся тим, що є такі люди, як вона, які могли і правильно зробили. Вони захищали Конституцію, не проголосувавши закон про землю. Той закон про землю, він злочинний. Повторюю і кваліфікую. Злочинний. У кожної людини, у кожного нас з вами, просто є намір вкрасти понад 2, якщо точніше, то 2,2 гектара землі. У кожного громадянина України. Це що, нормально? Я ж думаю, що люди ж розуміють. За пані Ганну проголосувало біля 30 тисяч людей. Достатньо багато. Це достатньо багато. І вона дійсно мала дивитися на них. І я не вважаю, що коли виключають жінку з фракції, а залишають в фракції тих, хто повій собі підбирає, вибачте мені, залишають у фракції тих, хто пропонує ділити бізнес з поліцією, хто з смотрящими влаштувався, в діях яких уже є ознаки злочину, уже є ознаки, сьогодні уже треба було проводити всі слідчі заходи і дії. Коли залишають у фракції інших людей, пов'язаних там судимостями, іншим, або коли залишають у фракції Геруса, Герус сьогодні для України і ті, хто проголосували за поправку Гереса, тобто всіх треба, всі, хто проголосував, хто погоджувався з уряду, поправку щодо того, що можна просто так купувати електроенергію. Це поправка була в закон про атомну енергетику. Таким чином, наші шахтарі сидять сьогодні без роботи, наші атомні станції на межі, і ми запустили 18%, уже 18% ринку електроенергії. То, що самі можемо і маємо, наші шахтарі їдуть, підриваються і їдуть звідси в Польщу, в інші країни шахтарями. Енергетики покидають. За Енергодара вчора мені телефонували, уже на зміну не можна людей знайти в атомну станцію, найбільшу атомну станцію. Ви що робите? Ви що творите? Я звертаюся до нашого поважного Олега Валерійовича. Олег Валерійович, я все розумію. Я розумію заводи, все розумію. Ну ви ж, будь ласка, подумайте.
Я пам'ятаю, коли ви приймали рішення і воювали за Донецьк, за Дніпропетровськ, Дніпро. Що стосується наших часів. В наші часи склад парламенту був не в три, а разів в сім сильніше інтелектуально. Я не хочу нікого образити. Я просто кваліфікую всього-навсього. І сказати якомусь професору, сказати академіку, я пам'ятаю, скажімо, зі мною поруч сидів академік Павловський, академік, ну, повно, я академіків можу називати десятки. Сказати толковій людині, так, скажіть тому ж Іоффе, колишньому віце-прем'єру, теж доктор наук, чи скажіть, ну, кому завгодно, керівнику Моторсічі, скажіть йому, що ти отак голосуй, бо ти там прийшов таким чином на вибори. Ні. Абсолютно правильно пані Анна розуміє зараз, що похитнулася конституційна система. Вибачаю, що зараз прийму телефонний дзвіночок у студію. Дуже чекає наш виглядач. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Хочу сказати слідуюче. Значить, демократія у нас такої нема, тому що монобольшинство – це диктатура, своє мнение і запрещає остальним, як участвувати в тому, що відбувається у нас в парламенті. Це раз. Ну, слухав, я не знаю, это чьему народу. И вопрос. В таком ускоренном топ-режиме у нас продать. Скажите, пожалуйста, все, кто об этом мечтает, сидит в Верховной Раде и так далее, в парламенте и так далее, они уже чемоданы приготовили, куда бежать будут? Пані Анна, пані Анна, як ви вважаєте, вже чемодани спакували чи ні? Ще пакують? Ну, ви знаєте, я, можливо, скажу банальну фразу, яку вже багато разів всі слышали, да? Но у нас достатньо кількість соросят, яких з удовольствием приймуть другі страни. Тобто вони вже давно спаковані, вже стоять і чекають свого часу. Да, и если бы люди хотели здесь остаться, поверьте, да, если как раньше происходило, происходил передел, и люди за собой оставляли там определенные сферы влияния, да, определенные потоки. Сейчас все продается. Посмотрите, у нас отменили же запрет, да, на приватизацию, огромный список предприятий. Откройте страшный его. Список. Страшный. Так вы его откройте просто. Просто. Его почему-то никто не обсуждает, а это очень важная вещь. Так, так. Ну, это распродажа. Все обговаривала. Там и НИИ, и залізна дорога. НИИ Титану. Замітьте, Титану! Титан, ура! Я хочу, щоб пан Гончарук відкрив хоча б Google і подивився, що таке Титан. Пане Юрію, дайте все ж таки. Я думаю, що він не розуміє, що це таке, як і Мілованов. Він не розуміє, що це таке. Дуже багата кількість дійсно стратегічних об'єктів. Бердянський порт. Там дуже багато. Там 742 об'єкти. Чесно, в мене душа розривається і серце болить. Я не знаю, як так можна робити. І ще навіть до голосування в парламенті я обидві рази, якщо ви можете прослідкувати, я голосувала проти. Ви і я намагалася донести до людей наслідки таких рішень. Але вони не розуміють. Це, я не знаю, або не розуміють, або роблять вигляд, що вони не розуміють. Депутати від Сороса не розуміють, ні, а інші я депутати. Я вам кажу про взагалі про всю фракцію. Подивіться, дане рішення дійсно було прийнято більшістю фракції «Слуга народу». І я не розумію, як можна такі речі не розуміти. От тому як можна не аналізувати і як можна не розуміти наслідків? А казати, що так вирішила фракція або так вирішила більшість, вибачте, будь ласка, кожен несе відповідальність за своє рішення самостійно. І потім в майбутньому, ближньому чи далекому майбутньому з кожного спитають. А щоб змінювати цю ситуацію, ви плануєте якусь певну фракцію свою там, чи з партнерами організувати для того, щоб не дати змогу там, якимось чином зраджувати національні інтереси? Тобто якісь є, може, фамілії конкретно?
Немає прізвищ конкретних. Я вже казала, що є люди, які підтримують, але я не можу на сьогоднішній момент, допоки вони не вийшли з фракції або їх не вигнали з фракції, да, їх озвучувати. Тому це просто некоректно по відношенню до них. І створити своє, звичайно, будемо щось створювати, звичайно, будемо відстоювати інтереси держави, а не якихось груп впливу чи країн впливу. Так? У нас все-таки своя країна, і я нікуди не збираюся. Я хочу, щоб тут жили мої діти. То чому я маю відстоювати чужі інтереси, коли в мене є інтереси, як то кажуть, власні, бо я є частиною цієї країни? А може, чи до вас були якісь погрози, там, залякування, щоб ви там менше спілкувалися з журналістами, там, на телеефіри не ходили? Ну, в нас заборонено ходити на певні канали, так. Я сказала, що я вільна людина і, вибачте, але заборони, ну, якось по відношенню до мене це дивно. Будемо коректно висловлюватись. От так, проводили бесіди щодо голосувань, неодноразово попереджали. А не секрет, хто саме? Я вже казала, що це із Офісу Президента і керівник партії, фракції. Ну, дуже цікаво. А у ваш час теж проводили керівники фракції? Знаєте, я сьогодні бачив якраз от прямо зараз перед ефіром В'ячеслава Кириленка. Він був керівником фракції «Наша Україна», «Народна самооборона» в шостому скликанні. Я вам хочу сказати, що якби він тільки таке сказав, ну, я не знаю, яка була б реакція щодо нього. Ми дозволяли собі викликати на фракцію пана Арсенія Яценюка, який був делегований нашою фракцією, як спікер. І ми йому показали, що він як спікер важить ноль. Просто нічого. І що поки за ним не стоїть фракція, ми дозволяли собі це робити. Ми дозволяли, нам ніхто ніколи не забороняв на жоден ефір ходити, нікуди, і давати інтерв'ю будь-кому, хоч по радіо. І я хотів би зараз звернути увагу, що ось говорили про рейтинг президента. А мені дуже прикро, що оприлюднили оці дані, де 52% у Зеленського, напередодні нормандської зустрічі. Мені дуже прикро. Чому? Це послаблює Україну. Я звертаюсь до тих людей, хто в уряді сидить. Люди добрі, за вас ніхто не голосував, вас ніхто не знає. І пройде час, вас і не будуть знати. А от правильно чоловік сказав, що валізи треба готувати. Тому прочитайте ще раз Конституцію. І будь ласка, от те, що зараз я послухав, президент не в курсі, виявляється, коли він проходочкою йшов і говорив, пам'ятаєте виступ свій, да, 12-хвилинний. А він що, не в курсі, що закон про державний бюджет, яким пишаються, що його прийняли, що це найгірший закон за весь час незалежної України. Я відповідаю за свої слова. Найбільш безтолковий. Більш того, по цьому закону вже прийнято рішення окружним адміністративним судом міста Києва, який чітко говорить, можу вам зачитати, зобов'язати Кабінет міністрів України чинити дії щодо встановлення прожиткового мінімуму відповідно до статей 2, 3, 4 закону про прожитковий мінімум і статей 2 і 6 закону про державні соціальні стандарти. Тобто, встановивши рівень прожитковий на рівні 2027 гривень, 2027 гривень, це при цьому, що Міністерство соціальної політики виводить понад 4 тисячі гривень прожитковий мінімум реальний. Встановивши такий прожитковий мінімум, пишатися цим не можна. Тому, Володимир Олександрович, вам не доповіли про рішення суду. А рішення суду має бути виконано. Що стосується того, що зараз сказала пані Анна, то всьому уряду треба прочитати повноваження Кабінету міністрів. Серед них немає того, щоб розпродавати все, що ми не дали розпродати попередні покоління. Ви що? Ми чекали, поки Милованов там наїздиться, чи поки наїздяться ці по гей-парадам, не хочу називати їх поіменно, але вони є в складі Кабінету міністрів. Ми що чекали, оце підприємство чекало, що ось прийдуть кадри, які там провели добрий час, і зараз розпродадуть все? Ні. Ми заставляли уряд ефективно ними керувати. П'ятий пункт, 116-й.
уряд України, Кабінет міністрів України забезпечує рівні умови розвитку всіх форм власності, крапка з комою, здійснює управління об'єктами державної власності відповідно до закону. Тобто, пан Гончарук, ти мав сісти, спитати у когось, якщо сам не прочитав статтю 116, і сказав, поясніть мені, що це значить. А це значить, що мали бути ефективні менеджери. Які можуть бути ефективні менеджери, якщо у вас Міністерство промисловості нема? У вас нема Міністерства промислової політики. Ви валите зараз, нібито піднімаєте, нібито піднімають гривню, да? А насправді вони знищують експорт український. Ви добиваєте українську промисловість. От що ви робите. Але ви ще робите іншу річ, про яку люди не розуміють поки що. А я скажу, що ще робиться цим таким урядом і Нацбанком, який треба було пересадити керівництво. Я погоджуюсь тут з Зубінським, який каже, що треба пересадити те керівництво Нацбанку. Так от, вдумайтесь, вони продали облігації внутрішньої державної позики під великі відсотки. Продавали навіть під 14%, ну, я в доларах кажу, а під 17% то в гривні. І можете собі уявити, що доходність їхнього сьогодні 25%. 25% наркотрафік тільки дає такий прибуток. Дякую. Ось що відбувається. Дякую. І в першу чергу треба було звільнити міністра економіки, верніше не призначати, міністра економіки, міністра фінансів. І треба зараз, сьогодні, я переживаю за президента, за його рейтинг. Я переживаю. Чому? Бо якщо приїде з сильним рейтингом, він протистоїть нормально Путіну, протистоїть нормально Меркель і Макрону. Якщо пані ні, Юрі, пані слабенький Юрі, приїде. Зрозуміло, зрозуміло. Йому скажуть, подивися, що в тебе в країні робиться. Пані Юрі, і в нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Юрію, відповісти мені на одне питання. От з огляду на те, що Кнесет Ізраїля виділив 84 мільярда доларів на закупку української землі, в 2020 році. Чи не повторюється це сценарій Палестина 1948 і на теренах України в 2020 році буде створений новий Єрусалім? Щиро дякую за відповідь. Дякую, зрозуміло. Зрозуміло ваше питання. Пане Юрію, яке відповісте? Я хочу сказати так. Перше, з кінця почну. Я дякую за питання. Ніякого нового Єрусаліма не повториться, якщо ми з вами будемо поступати мудро. Перше, ми з вами, всі українці, маємо формувати позицію президента. Ми за нього голосували. Ми не голосували за Гончарука, Мілованова і так далі. Ні, ми за нього голосували. А через це я пропоную, і козаки, в зв'язку з тим, що я очолюю козацтво, гетьман козацтва всієї України, козаки прийняли рішення кілька днів тому, що ми не дамо продати землю. Яким чином? Ми всі напишемо заяви про виділення по 2 гектара землі. І спробуйте нам її не дати. Це наша земля, це по Конституції нам належить. А може краще вийти на протест, який не заборонений? Значить, я повторюю, всі акції протесту не виключаються. Повторюю, не виключаються. Але той рубіж, який ми зробимо, це вся держава напише звернення про видачу їм землі. Це буде відповідати статтям 13 і 14 Конституції. Земля є особливий, особливо цінний сегмент в нашому житті, і її порівнювати до звичайного товару не можна. І я хотів би, щоб президенту хтось правильно пояснив, яка функція земельного банку, який існує в Польщі. Я би пояснив, скільки в одні руки там дають. Там дають 100 гектарів, а тут планують аж 217 тисяч гектарів. Можете собі уявити чи ні? Я не можу. Ну, половина Голландії зразу, бах, продається в одні руки. Та ми що, ідіоти? Ніколи такого не буде. І ті поправки, до речі, зараз сказали, виключили з фракції. А чому не виключили з фракції тих керівників аграрного комітету, які в шахрайський спосіб провели засідання? Сказали, що воно буде о 12-й годині, а самі нібито його провели о 9-й чи о 10-й. Давайте послухаємо, пані. А на цього приводу
А як ви вважаєте, все ж таки питання щодо ринку землі, чому не вирішили в плані оренди земельного банку? Тобто ми ж розуміємо, що, наприклад, що зараз, яка зараз ситуація в Україні? Вже, в принципі, і так закордонні агрохолдинги вже в нас працюють давно на Україні. Все, що вони могли інвестувати, вони вже проінвестували, побудували інфраструктуру, там рефрижератори, там порти, там. І зараз єдине, що їм заважає, це те, що не можна купувати землю, тобто в них довгострокові договори оренди. І це, по суті, єдине, що їх якось тормозить, і що в них немає права приватної власності. Тобто зараз така ситуація, коли легалізують, по суті, і дають їм замість договору оренди право власності на землю. Навіщо? А скажіть, будь ласка, а що тобі заважає здійснювати сільськогосподарську діяльність на землі, якщо вона в тебе в оренді в довгостроковій? Нічого не заважає. Чого не заважає? Ну, зараз, зараз 40% ВВП це аграрна сфера дала. 40%. Як можна вбивати це, що живе? Ми просто дійсно, я тут погоджуюся, і в мене така сама думка, і я пропонувала з самого початку. Хтось називає земельний банк, я називала земельна біржа. Воно не має значення, як його назвати. Давайте зробимо повну інвентаризацію земель, давайте зробимо публічну кадастрову карту з усіма земельними ділянками, а не так, що в нас 70 або 60% теоретично є, але коли виноситься земля в натурі, воно повністю не відповідає тій кадастровій карті. Давайте зрозуміємо, кому яка земля належить, на якій правовій підставі, на якому договорі, на яких умовах, для того, щоб кожна людина мала змогу бачити все це. Давайте будемо в оренду здавати через даний земельний майданчик електронний, щоб людина не бігала за аграрієм і нам кажуть, ой, там корупція, там все віджали, там все катастрофа. Угу. Так зробіть це публічно. Зробіть це офіційно для того, щоб врегулювати орендні відносини з землею. Врегулюйте, скажіть мені, будь ласка, ви бачили, що в нас засівають? В нас виснажують землю. Сівозміни ніхто не контролює. Хтось контролює сівозміну, хтось не контролює. Усіх держава контролюють. А ми маємо це контролювати на державному рівні. Це не має робити сам власник того паю, чи бігати і казати, ой, ти в мене не те сієш. Ні, це має бути на державному рівні. І якщо вже казати про ринок землі, в якийсь час він має бути, він має з'явитися, але точно не сьогодні. Не в умовах війни, не в умовах, вибачте, наднизької ціни, не в умовах, коли люди збідніли і зубожіли, і в них вже, ну знаєте, коли ото останні віддають, да, або останні забирають. Так не робиться. Зробіть перший рік хоча б чисто оренду. Якщо я хочу, якщо там старенькі люди, вони хочуть продати, нехай держава викуповує. Не треба його комусь продавати, нехай держава викуповує, здає в оренду, отримує орендну плату, отримує земельний податок. В чому проблема? Куди ми біжимо, куди ми спішимо? Так а чим аргументують усередині фракції таку необхідність саме такого закону, як от вони поставили на голосування? Тобто якась повинна ж бути логіка? Я там логіки не знайшла, знаєте, і не побачила, і на сьогоднішній день не бачу. Я так розумію, що основне, а коли нам кажуть, там, що це Совєтський Союз, це комунізм, в усьому світі є ринок, ну, люди добрі, давайте вже не будемо сходити з розуму, да, і... Відкриємо, хоча б прочитаємо. Треба просто спуститися на землю, відкрити наші закони, подивитися на наші реалії. У вас же аграрні райони. Ви ж обрані від аграрних районів. У мене повністю аграрний округ. Я бачилася з аграріями. До мене приїздили до мене. Я збиралася з ними у самому окрузі. Я отримувала велику кількість листів, повідомлень. Ну, зрозумійте, коли люди просять, ні, не робіть цього, не робіть цього в такій формі. Ми, може, і хочемо ринок землі, але давайте його впорядкуємо. Давайте всі разом його створимо, знаєте, загальними зусиллями, щоб він всіх влаштовував. А не так, ми біжимо, куди біжимо, не знаємо, а біжимо, тому що треба бігти гей проти комунізму. А в мене є ще таке питання, до речі, щодо ідеологічного розколу партії. Тобто я чітко знаю, що є там
депутати, які пишаються Радянським Союзом, Сталіним, Леніним, а є такі, що кричать з трибуни, там, що нам потрібно знищувати все радянське. Є також такі, які кажуть, що ми лібертаріанці, а є такі, що кажуть, які б лібертаріанці. У нас ліва ідеологія, ми соціалісти. Соціалісти більше. І виходять потім фігури з партії, кажуть, у нас лібертаріанський соціалізм якийсь такий буде, ну це нонсенс який. Тобто ми ж розуміємо, що там є дуже багато розколів, і як, в принципі, в такому форматі вона може і далі працювати, коли там просто принципові фундаментальні питання, і навіть в цих є розбіжності, причому кричущі. Знаете, так хочется вот так встать и сказать, господи, пошли мозгов. Вот это больше ничего не надо. Вот просто пошли мозгов, потому что а можно кому, делить кому себя... конкретно? Да, всем парламентариям. Потому что можно делить себя на кого угодно. На, знаете, на тех, кто верит в зубную фею, на тех, кто верят в Сталина и разных других лиц. Это все, как это сказать, не имеет значения. Вообще никакого, кто какой, к чего придерживается, кто во что верит, если есть единая цель, да, а цель у нас должна быть одна, чтобы Украина оставалась Украиной, чтобы ее не уничтожили до конца, а наоборот возродили. И поэтому, вот знаете, когда борются с коммунизмом, ну, для меня это смешно. Потому что от того, что вы что-то вычеркнете, да, или от того, что вы скажете, что вот... теперь у нас это запрещено, история не изменится. Оно и так, так или иначе, хотите вы того или нет, оно в вашей истории было. Почему бы не просто сделать выводы, не оставить хорошее, убрать плохое, да, и жить дальше, развиваться у нас дальше? У нас не так, у нас все плохо, разрушить. Побежали дальше, прибежали к новому. Но мы ничего не построили. Так, найдем что-то снова плохое. Ага, разрушить. Разрушили, побежали дальше. Мы только разрушаем. Скажите, мы за годы независимости что мы построили? Ну вот что мы построили за годы независимости? Я не отстаиваю Советский Союз. Я к нему... Скільки заводів порізали на металолом вот. Та вивезли до Турції. Я ж говорю, все, дуже багато, все там порезать, тисячі все заводів. Плохо. Вот, мабуть, це в рамках декомунізації проводили, я не знаю. Я не знаю, в рамках чого вони проводили, но я вижу это только, знаете, как полное уничтожение. У держави має бути стратегія. Конечно. Але та програма уряду, яка схвалена цим парламентом, вона, ну, в мене нема слів таких, ну, нормальних, щоб її оцінити. Тому що треба програму уряду на один рік. Вони кажуть, а ми на 5 років даємо. А ці беруть і голосують. Я планую, все класно. Програму прийняли. Яку програму? Ідіотизм повний. Там немає від чого як іти. Це раз. Друге. Я абсолютно переконаний, що пані Анна зараз права в тому, що коли вона каже про банк землі. Чому не біржа? Біржа – це місце, де продають. А банк – це де сконцентровують і разом з тим управляють. Ось яка різниця між банком і біржою. Тому ви грамотна людина, вживайте тільки слово банк. Да. І в світі так, до речі. Тепер нам кажуть про досвід, і зараз до наш дозвонювач говорить про те, що виділена колосальна кількість в доларах, не тільки там виділена, вона в багатьох країнах виділяється для того, щоб скупити нашу українську землю. Да, я хочу сказати, такий фактор є. І ось той вихід, який зараз пропонується, створення земельного банку, це супер. Тепер досвід. Зараз президент летить у Францію. Ну, я хотів би, щоб зараз йому пан Єрмак, як помічник з міжнародних питань, сказав, давай під'їдемо зараз в найближче село і спитаємо, як там хазяйнують землею. Я там був. Я перший від України сенатор міжнародного парламенту безпеки і миру. Я був там. І я розказую вам, що у Франції, для того, щоб ви змогли купити, до прикладу ви маєте бути, по-перше, громадянином Франції, раз – фізичною особою. Повторюю, фізичною особою. По-друге, ви маєте мати освіту певну. По-третє, ви маєте 8 років орендувати цю землю. Цю землю мають брати аналіз і перевіряти її, чи які її властивості. А зараз це так же просто і так же швидко, як аналіз крові робиться. Дуже швидко. І тільки після того
ви можете придбати цю землю. Причому, ви чули, що Мілованов заявив, що у нас від 1000 доларів до 2200 буде ціна в доларах. 2200 буде ціна за гектар. І ось по такій ціні ми зараз будемо розпродавати. Боже, хлопче, схаменись! А в Німеччині 60-70 тисяч. Це та земля у них, євро, це та земля, така різниця, да? 62, да? В 30 разів. Це та земля, яку розбавляли українською землею, коли її вивозили в війну. Я не знаю, ну, мої предки воювали проти того. Я не знаю, де були предки тих людей, хто зараз хоче її вивезти. І зараз пані Анна сказала, що Сорос там всіх прийме. Я хотів би зупинити цих людей, тому що це найбільше сьогодні вносить сум'ятицю в суспільство. Дякую, наші, і розбрат. Наші, саме слово розбрат. Телефонний дзвінок. Вітаємо нашого телеглядача. Ви в ефірі. Слухаємо вас, ви в ефірі. Здравствуйте, добрий вечір. Здравствуйте. Доброго вечора. Прийшли моєму жені, пану Кармазину, і цій подружці, яка сидить ось зараз в краю. Я хочу вам сказати одно. Давайте будемо коректними, все ж таки, ви в прямому ефірі, чітко сформулюйте своє питання. Ви допомогли цьому чоловіку, а його почали склоняти з самого початку. Він ще не був президентом, не став, а його вже всі... Собак повесили на него. Разве можно так оскорблять президента страны? Есть совесть у вас всех. И вы только ее... Зрозуміло. Зрозуміло суть вашого питання. Пані Анна, як ви вважаєте, тобто Зеленський досить довго вже президент, йому вже можна критикувати, чи ще зарано? Ну, давайте почнемо з того, що його ніхто не оскорбляє, це во-первых, і наоборот, ну, в цьому ефірі, принаймні, ми тільки підтримували. Да, в цьому ефірі, як і в наоборот, говорять о том, що президенту треба просто посмотреть на те, що відбувається, і все-таки... сделать какую-то корректировку, поверьте, все еще не ничего еще не потеряно, да, и все можно исправить. Просто если будут сделаны определенные вещи, то возврата не будет. Поверьте, у нас есть международное право, которое точно так же работает, и право собственности, которое точно так же можно стоять в международном суде. Поэтому давайте просто думать о последствиях и о возможностях вернуть все в первоначальный вид. Это не всегда возможно. Более того, все президенты сейчас только поддерживают. И стоит вопрос о том, а что творит фракция, а какие законы протягиваются. И генпрокуратура, конечно, да, и генпрокуратура, и все правоохранительные органы, и вообще все, что происходит. Так что вешать на него что-то, да нет, на него никто ничего не вешает. Наоборот, все ждут от него какого-то изменения и какой-то реакции. То, что страна передана не в лучшем виде, это все прекрасно понимают. Но если она передана не в лучшем виде, то надо что-то исправить, конечно. Надо что-то исправить, а не ухудшить, правильно, не усугубить. Поэтому я не согласна со слушателем. Дякую, у нас є ще один телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Слава Богу, слава Україні. Героям слава. Рада вас бачити. Я хочу сказати про те, що земля, вона нам дана як данність, як вода, як повітря. І продавати можна тільки... продукт, який зроблений людьми. А землю можна тільки продавати право оренди. І земля у нас належить умершим, народженим і ненародженим, живущим і ненародженим. У нас 3 хвилини до кінця ефіру. Чітко сформулюйте, будь ласка, своє питання. Це є питання. Чи зі мною погоджується? Тому що не можна віддавати те, не спитавши умерших і ненароджених. Дякую, дякую, зрозуміло, пані Юрій. Я абсолютно погоджуюсь з дозвонювачем. Більше того, в Конституції прямо чітко чорним по білому написано, що земля є основним національним багатством. Прямо стаття 14 говорить, основним національним багатством. І попередній дозвонювач, я не знаю, чи з Бодуна був він, чи ще там чогось. Але він сказав, що ми тут
щось поганого бажаємо президенту Зеленському. Та Боже ти мій праведний, я вже послав кілька законів йому, в його офіс, щоб прийняли, в тому числі закон про громадянство, який буде впливати зараз на те, що буде ділитися в землі. Треба навести лад цьому. Направив купу законів. І поки що, вибачте мені, не отримав жодної відповіді. Як я не поважав Азарова, як я не поважав Януковича. Дякую. Ну, от них я отримував відповідь. Дякую. Я думаю, що я скоро буду показувати документи, коли я що направляв, і почути хочу дякую, відповідь. Зрозуміло, я зрозуміло. Допомагаю президенту, інтелектуально допомагаю. Зрозуміло, нам ще треба все ж таки запитати допомагати. Коментар пані Анни з цього приводу до кінця ефіру. З я так само підтримую, і давайте відкриємо 14 статтю Конституції, да, земля – це… Багатство, національне багатство України. І, навіть, надра, мабуть, основне. Перед, ні, так, ні, і навіть там сказано основне перед національне. Тим, як навіть допустити те, що ми будемо розглядати землю як товар, нам треба змінити Конституцію. Так. Тому я і сказав, що всі, хто проголосували за цей закон, вони порушили Конституцію. Як один із авторів її кажу. Вони порушили вже Конституцію. А з вашої точки зору, можливо, до Конституційного суду оскаржити цей, в принципі, законопроект? Звичайно. І це вже буде, зроблено? Чи якщо ні? Він буде прийнятий у другому читанні, я думаю, що збереться навіть більше, ніж достатня кількість депутатів, які його оскаржують. Я не думаю, що він буде прийнятий в другому читанні, через те, що це буде загрожувати колосальними... Дякую. Такими внутрішніми протиріччями народу. На жаль, час нашого ефіру вичерпано. І наостанок принагідно вітаю православних віруючих із початком Різдвяного посту. Він триватиме 40 днів і завершиться в день Різдва Христового, 7 січня. Я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Analytica. Усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого.